Отже, починаємо, друзі, з маленької посилочки. Тут прийшло дві коробки зі славетної Буковини. Зараз будемо дивитися, що ж там дівчатка нам нарішали, насобирали і так далі. Ага. Ну, Буковина – це край контрабандистів. Бачите, тут все запаковано так, як ніби воно їде через румунський кордон. А може воно і їде через румунський кордон, я не знаю. Але не будемо палити дівчат. Я не знаю, скільки румунів їм прийшлося підкупити, щоб все це заїхало до нас. Але я жартую. І так, полетіли. Ось така кава нам приїхала. Чайочок. Халва. Смаколики. Так, це у нас горішки. Різні прикольчики. Те, що треба під час бойового чергування. Домашні закруточки. Аджичка. До речі, аджичку ми тут дуже любимо. Дуже любимо. Вона нам тут якраз те, що треба. А це у нас, здається, чорнослив. Це теж офігенна штука. От. Взагалі, по питанню, ми ніколи не відмовляємося. Аджика знову. Кафійочек, мятний чайочек. Супчики. О! Смакота. Знову закруточки. Домашні, буковинські. Все як треба. Так, це у нас... Друзі, оце реальна тема. Смалець домашній. Домашній смалець. Так, знову супчики грибні. Оце для особистої гігієни, особового складу. І, звичайно, мед. Слава ЗСУ. Дякую, дівчаточко. Дякую, блін. Ви молодці. І так, далі. Друга коробка. Пішла. Чик. Ух. Контрабанда звукових. Це серйозно. Відкриваємо все це. І дивимося. Що ж там нам дівчатка вислали. Ого. Домашній компотик. Засоби гігієни. Шоколадка. Знову компотик. Різні консервочки. Все це нам треба. Зараз, знаєте, з забезпеченням в районі виконання не дуже. Але працюємо. Оце у нас... У мене тут запис іде. Вибачайте, хлопці. Я розкопую. Зараз, 3 хвилини. Це... Я не знаю, я не вмію читати по-румунськи. Може хтось переведе, напишіть в коментарях. Так. Баночки, консервочки. О! Знову засоби гігієни. Дівчата, я вас люблю. Ви просто золоті. Це, я так розумію, парашочок стиральний, а не той, що ви подумали. Так, макароні і все інше. О. Ну ми точно тут з голоду не помремо, дівчата. Дякую вам. Рісочок. Знов засоби гігієни. Так. Банки, консерви. Це все ми достаємо. Капучино. От. І далі. Оце, друзі, блін. Офігенний здоровенний термос, з яким ми будемо виїжджати на бойові. Вже сьогодні він піде
діло. Так. Дякую. Дякую щиро, це нам було дуже потрібно. Дівчатка збирали, дівчатка шукали, знайшли найкраще. Макар, це вам від Наді і Жені закруточки. Ось. Надя і Женя. Дякую вам. Дякую. Таке сердечко. Дякую. Закруточки. А це зараз ми подивимось. Що це? Чик-чик. Чик-чирік. Чик-чик. Ого! А оце, друзі, найважливіше. Це важлива фармацевтика. Тут все і ампіцилін, і вітаміни, фурацилін, септифріли, коротше, все, що треба. Антибіотики, противірусні препарати, антигістамінні препарати. От за це вам окремо дякую, бо здоров'я особового складу зараз, особливо в цей зимній час. Вибачте, впала камера, але продовжуємо далі. Здоров'я особового складу зараз важливо, і ці ліки нам будуть в нагоді. От. От такий братський, сестринський підгон від Аліни Руснак і наших друзів. Від Наді Ставнійчук, від Жені, від Люби Добрицової, від Ксюші, від всіх-всіх. Всіх, хто збирав це, хто допомагав. От. Щиро вам дякую. Щиро вам. Щиро всіх вас обіймаємо. Цього маємо. Сподіваюсь, що скоро побачимось.